Тимчасовий притулок Івано-Франківську представники громадської організації «Дом-48-24» хочуть створити антикризову кімнату. Про це вони повідомили під час прес-конференції з нагоди 5-річчя створення громадської організації. Кажуть, це буде простір, куди жінки з дітьми чи просто дівчата зможуть втекти від домашнього насильства. А потреба в цьому, запевняє психолог Аліна Касілова, нині і справді є. Буває таке, що дівчата-підлітки звертаються, чи жінки до мене як до психолога, чи родичі таких родин, які потерпають від насильства, і кажуть про те, що нам робити. Дійсно, часом вони не хочуть звертатися в поліцію, бо це певні свої судові розслідування, чи приїжджає поліція, і це викликає ще більше обурення, наприклад, у кривдника. І тоді не хочуть жінки, чи якщо казати про дівчат, наприклад, підлітків, звертатися. І якраз така співпраця, мені здається, як наш громадської організації, бо в нас є декілька жінок, які можуть кожна своє порадити, сказати, підказати, бо ми з цією темою вже працюємо давно, співпрацюємо з поліцією, плюс ми можемо залучити поліцію як друзів, а не як представників правоохоронних органів, які будуть казати, що треба так і так, а які можуть порадити, як це можна зробити з їхнього досвіду. Для втілення ідеї громадська організація має фінансування від канадського фонду, щоправда, лише на початковий етап – 4 місяці. Далі сподіваються на співпрацю з міською владою. І далі ми розмовляємо з муніципальною владою, як зробити так, щоб ця кімната існувала постійно. І зараз ми укладаємо, власне, ми на етапі укладення меморандуму з соціальним департаментом, з департаментом молодіжної політики і спорту, тому що ми можемо організувати перебування, наприклад, орендувати, домовитися про приміщення, але ведення випадків це все одно відбувається з їхньої сторони. Ми можемо запропонувати, наприклад, психологічну консультацію, але оцінити потреби, влаштувати там далі цю жінку там в кризовий центр, чи провести там роз'яснювальні якісь дії з кривдником, це можуть робити тільки вони. Говорили на прес-конференції і про здобутки за 5 років діяльності. З 2015 року їм вдалося реалізувати 47 соціальних проєктів. Найбільша гордість – робоклуб, фотовиставки, тренінги. Не обійшлося і без тематичних мистецьких заходів. Ми втілюємо в життя мрії людей, які б хотіли пограти на музичних інструментах. Це і діти, і дорослі. І задля цього створили музичну кімнату. Не можу не згадати проєкт, де коли розпочалось створення музичної кімнати. Це проєкт «Музичні обійми». Він тривав 3 місяці минулого року. І окрім концертів, музичних лекцій, курсів для дорослих, музичних канікул, ми також презентували альтернативні методики навчання музичного. Мають плани в просторі «Дом 48-24» і на наступних півроку. Уже в листопаді хочуть організувати другий форум жіночих історій. Всіх деталей поки не розкривають, та обіцяють, буде цікаво, адже вже запросили на нього відомих спікерів. Тетяна Пасічник, Віталій Савчук, телеканал 402.